Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головне. День тиші перед виборами на Тернопільщині. Чи зафіксували координатори громадського спостереження порушення? Розповімо далі. Також у цьому випуску дивіться про таке. Туристичний маршрут Тернопільщини презентували на 7-му центрально-українському туристичному фестивалі в Кропивницькому. 216 спортсменів з 4 областей взяли участь у всеукраїнському чемпіонаті з акватлону, який відбувся в Тернополі. Координаторка громадського спостереження опори за виборами в Тернопільській області Ольга Галушка повідомила, порушень дня тиші станом на 17-ту годину не зафіксувала. 24-ї години, останній п'ятниці перед днем голосування, тобто вчорашнього дня, наступив день тиші, він триває сьогодні, також завтра під час самого дня голосування. В цей день заборонено проводити будь-яку агітацію за кандидатів в президенти, їх цього разу вже двоє залишилось, тобто в бюлетені буде зазначено двоє кандидатів, за яких треба буде проголосувати. У випадку, якщо громадяни бачать, що якимось чином проводиться агітація, вони можуть повідомляти, звичайно, спостерігачам, якщо мають наші контакти, або безпосередньо звертатися до правоохоронних органів для того, щоб зафіксувати такі факти, і вже правоохоронці будуть проводити певну перевірку, і в разі наявності факту підтвердження проведення агітації, винні особи будуть притягнені до адміністративної відповідальності. У другий тур виборів, який запланований на завтра, 21 квітня, вийшли Петро Порошенко і Володимир Зеленський. Оскільки ці кандидати під час першого туру не набрали більше половини голосів виборців, закон України про вибори президента передбачає повторне голосування, тобто другий тур. Він призначається на третю неділю після дня виборів. Виборчі дільниці по всій Україні завтра відкриються о 8 годині ранку і працюватимуть до 20 години вечора. Тернополяни взяли участь у 7-му центральноукраїнському музейно-туристичному фестивалі, який сьогодні відбувся в Кропивницькому. Понад 30 учасників презентували туристичні маршрути в місцевому дендропарку. Як це відбувалося, дивіться у сюжеті нашої колеги з Кропивницького Ольги Склярук. Це просто небо. На одній із алей дендропарку свої туристичні маршрути презентують райони Кіровоградської області, об'єднані територіальні громади та гості з 7 областей України. Цей рік дуже вдалий, тому що до нас приїхало 7 територій України. Це і Донецька, це Чернівецька, Чернігівська, Запорізька, ще декілька областей, про які мали можливість вчора вивчати наш такий туристичний маршрут, який присвячений був українському професійному нашому театру, як родзинка нашої території. Ну, а сьогодні представити той туристичний маршрут, свої туристичні маршрути, які є на їх території. Ну, ви бачите, що сьогодні багато людей зібралося, слава Богу, нам гарна погода сьогодні допомагає тому, щоб ми могли всю громаду Кіровоградщини познайомити з тими маршрутами, яких у нас є на території, їх 210. Вперше на фестиваль до Кропивницького приїхали учасники із Буковини. Володимир Фурдига каже, пропонують понад 60 маршрутів. Ми приїхали вперше сюди, щоб вивчити, побачити і показати себе. І пропонуємо, і до нас дуже багато вже людей підходили, взяли вже наші контакти, ми їм розказали про нашу область, куди можна поїхати, що побачити, і дуже багато зацікавлених людей є. Внутрішній туризм ми маємо розвивати. Чим більше ми будемо спілкуватися, чим більше ми будемо подорожувати, пропонувати один одного, пізнавати один одного, підтримувати, тим буде краще нам всім жити. У цьому наметі розповідають про цікаві місця Донецької області. На фестивалі Валентина Лимаренко вдруге. Цього року знову ми приїхали до вас для того, щоб подивитися ще трошки ваших об'єктів, щоб у нас була така взаємодія між регіонами, і також продемонструвати і показати, розказати те, що є на сьогодні вже на Донеччині. Це і Святогірська лавра, і соляні шахти Солидару, і артвайнери, і також багато музеїв, і Прокоф'єва, і Немировича Данченко, і музей лісу у нас єдиний в Україні. Поряд розмістилися учасники із Тернопільської області. Приїхали в Кропивницький, говорить Богдан Муха, бо люди більше хочуть подорожувати Україною. Ми бачимо інтерес людей
подорожувати, люди хочуть дізнатися чогось нового, щось для себе взяти, те, чого вони ще не бачили. За годину роботи вже ми роздали більше 300 буклетів. Це різного виду, по сакральних пам'ятках, по природних пам'ятках. Я думаю, що десь до годинки другої, третьої в нас не буде можливо з чим вже стояти. Дійсно, людей багато. І, напевно, що більше, ніж минулого року. За підрахунками організаторів, за 7 годин роботи фестивалю його відвідають понад 2 тисячі містян та гостей Кропивницького. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини. Другий етап всеукраїнського чемпіонату з акватлону стартував сьогодні біля Тернопільського ставу. 216 учасників з Києва, Одеси, Черкас і Тернополя змагалися у швидкісному бігу. Як це було, дивіться далі у сюжеті. За 5 хвилин розпочнеться другий етап всеукраїнського чемпіонату з акватлону. Близько 200 спортсменів 4, 5, 6, 9, 10 років народження бігтимуть на дистанцію 400 та 800 метрів. Діти розминаються, готуються до забігу. Змагання розпочались із забігу дівчат 2010 року народження. Серед них Таміла Мисько з Тернополя. Сьогодні було дуже важко, хоча вчора також було важко, але сьогодні було важче. Діти дуже сильні і конкуренція, як завжди, сильна. І діти підтренувалися на цей іменно рік. І дуже стало важко. Того року було легше. Далі змагались хлопці. Ілля Карюк приїхав з Києва. Розповідає про свої враження від забігу. Я давно займаюся бігом, хожу на футбол, плаваю у басейні. Я взагалі очікувала, що я другий прибіжу, але прибіжав перший. Мені сподобалось. Суддя Світлана Мазур прокоментувала результати учасників. Діти досить гарні результати показують, покращують результати минулогорічні. Наймолодші учасники 400 метрів, це для них дуже велика дистанція, але вони всі справляються. І конкретно сказати, які результати не можемо, тому що все буде вирішатися в кінці. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини. У старшій віковій категорії 2004-2006 років народження перші місця зайняли Салех Абдуахман і Діана Протоковська з Тернополя. Серед дітей 2007-2009 років народження – Олександр Клименко з Києва та Поліна Циклаурій з Тернополя, повідомила суддя змагань Світлана Мазур. Розпочалися змагання вчора в дитячо-юнацькій спортшколі номер 1. Спортсмени плавали на швидкість на дистанціях 100 і 200 метрів. За результатами обох етапів цих змагань сформують збірну України на чемпіонат Європи, який відбудеться в Естонії в серпні цього року. Всеукраїнський чемпіонат з акватлону в Тернополі проводиться вдруге, повідомила голова Всеукраїнської федерації водних багатоборств Ольга Орлова. Акватлон – це один з видів триатлону, він включає в себе гонку, яка складається з плавання і бігу. Переможцем відкритого чемпіонату Тернополя зі спортивного велосипедного туризму стала команда «Віраж» з Почаєва. У змаганнях взяли участь 16 команд. Вони долали дистанцію 1,5 кілометра. Як відбувалися змагання, Світлана Лазорик розповість. Об 11 годині в регіональному ландшафтному парку Загребелля стартує перший учасник чемпіонату. Він пройшов тут дистанцію. Фігурне водіння велосипеда, як ви бачите, фігура «Вісімка». Наступна фігура – колія, наступна фігура – гойдалка, ворота, перенесення кільця, стоп-лінія. Оце 6 фігур, які входять в дистанції фігурне водіння велосипеда. За кожну помилку при проходженні тих фігур нараховуються штрафні бали. Велосипедисти змагаються в особистому заліку на комплексній дистанції. 14-річний Максим Гоцик, який стартував під номером 2, проїхав дистанцію за 6 хвилин 5 секунд. Найлегше мені було проїхати велокрос, вісімку та кладку. Змаганнями задоволений, тільки за того проїхав. 15-річна Вікторія Шкільняк фінішувала за 9 хвилин 6 секунд. Для дівчини це третій чемпіонат, торік вона виборола золото. Мені було найлегше, це певно фігурна дистанція.
Ну, таке середнє це було проїхати крос. Я на туризмі з 6 класу, тобто з 12 років. Мені це подобається, обожнюю. Так що кожного разу які-небудь змагання, чи то велосипедні, чи то туризмі, я завжди беру участь. Переможці особистого заліку продовжують змагання у командному. Результат визначається за часом проходження дистанції, повної дистанції, плюс штрафні бали, які перетворюються в час. І от після цього визначається результат кожного учасника. Підсумок підводиться серед юнаків і дівчат на комплексній дистанції окремо. А командний результат по двох кращих результатах учасників в команді. А їх є всього 3 учасники в команді по двох кращих результатах. Цьогоріч у змаганнях беруть участь 48 спортсменів віком від 14 років і старші. З них 10 приїхало з Почаєва. Я дуже задоволений, я приїхав за 4,50. Було трохи складно, дуже тяжко було їхати крос. Давалося легко фігурка. Завершилися змагання о 14 годині. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. В особистому заліку перше місце вибороли тернополяни Віталій Демків і Марта Бакан, друге місце – велосипедисти з Почаєва Серафим Шатківський і Аліна Сороківська, і третє місце – Денис Котович і Юлія Юзик, також з Почаєва, повідомив головний суддя змагань Петро Білус. Організували захід управління освіти і науки, управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту міської ради і обласна федерація спортивного туризму, повідомив Петро Білус. За його словами, це 10-й чемпіонат. І київська команда «Золотий» – призер чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд з порушенням слуху. Тернополяни вибороли срібло і одесити – бронзо. З такими результатами завершилося чемпіонат України з волейболу серед жіночих команд з порушенням слуху. Грали дуже успішно, всі молодці. Саме головне, що немає травм у нас. Це дуже великий успіх. Зараз буде проходити нагородження, місто Київ буде отримувати кубок чемпіонату України, а також всі дівчатка, друге місце – грамота, третє – також грамота, а також всі дівчатка, золоті, звісно, срібні і бронзові нагороди. Ну, давай. Тут написано «Переможець чемпіонату України з волейболу жінки серед спортсменів з вадами слуху 15-20 квітня міста Тернопіль». В останній день змагань зіграли 3 гри. Результати команд такі. Одеса перемогла Кіровоград з рахунком 3-0, Київ-Житомир рахунок теж 3-0 і Тернопіль-Закарпаття гра завершилась з рахунком 3-0. Чемпіонат України з волейболу серед жіночих команд з порушенням слуху стартував 16 квітня. У ньому взяли участь 6 команд з Одеської, Закарпатської, Кіровоградської, Житомирської і Тернопільської областей, а також з Києва. Захід організував Тернопільський регіональний центр з фізичної культури, спорту людей з інвалідністю. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. До цього більше інформації шукайте на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». Я ж бажаю вам мирного вечора і затишних вихідних.